Я їм розповім про вас, про те, що ви робите, і хлопцям буде дуже приємно. У волонтерському центрі молодь з інвалідністю розмальовувала горнята для військових. На своєму горняті Максим малює голуба. Йому допомагає студентка медичного університету Діана Сторощук. Почала ходити до діток, разом з ними малювати. Помітили, що це дуже впливає на їх психоемоційний стан. Переважно в нас дітки з поліомієлітом, ДЦП. І кожен тиждень займаємося з ними в навчально-реабілітаційному центрі. Навчала малювати молодь Олена Левицька. Ми обрали патріотичні малюнки в більшості, тому що це все-таки ці горнятка поїдуть до наших воїнів. Сьогодні ми їм запропонували декілька варіантів, що вони хотіли б намалювати. Але окрім цих варіантів, вони, звісно, можуть включити свою фантазію і намалювати те, що вони хочуть самі. Керівник громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко каже, таку арт-терапію у волонтерському штабі проводили вперше. За його словами, попередні горнята для молоді з інвалідністю передали військові зі Слов'янська. Хлопцям з такої кружки буде дуже приємно пити чай чи каву. Ви бачите, що половина таких, от вона вже полакована, а половина іменно для того, щоб їх розмальовувати. Ми зараз вони вистигнуть, ми їх ще полакуємо гарно спеціально, і от буде така красива кружечка. Розмальовані горнята передадуть військовим на схід, каже Володимир Мосейко. Продовж цього місяця 5 тисяч горнят продали під час шкільних аукціонів на Тернопільщині та Хмельниччині. За словами Володимира Мосейка, з продажу горнят зібрали більше 100 тисяч гривень. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.